Параграф 4. Лічба років в історії, або як розв'язувати хронологічні задачі, Як розв'язувати хронологічні задачі. На уроках історії в 5 класі. Ви навчитеся розв'язувати хронологічні задачі так називають завдання, які передбачають лічбу років. Щоб правильно виконувати такі завдання, дотримуйтеся певної послідовності. а саме. Накресліть лінію часу пряму лінію переділену рисочками на рівні відрізки, що позначають певну кількість років. На початку лінії поставте більшу та чіткішу риску початок відліку, а наприкінці стрілочку, що символізує рух часу. Для орієнтації в часі поставте рік, у якому живемо. Якщо для розв'язку хронологічної задачі вам не потрібно позначати однакові проміжки часу століття або тисячоліття, то перервіть лінію пунктиром. На лінії часу запишіть умову завдання. Поряд з лінією виконайте обчислення та запишіть стислу відповідь до завдання. Для прикладу виконайте таке завдання, позначте на лінії часу рік свого народження та рік, коли пішли до школи. Обчисліть, скільки буде вам років, коли закінчите школу, позначте той рік на лінії часу. Звісно, історикам доводиться розв'язувати набагато складніші хронологічні задачі, так би мовити, задачі з багатьма невідомими, оскільки не завжди просто встановити календарний час тієї або тієї події. Постають такі завдання в процесі дослідження минулого.